За даними, які попередньо встановили слідчі у справах ДТП з постраждалими, автокатастрофа сталася 7 квітня близько 23 години на вулиці Мазура, що в мікрорайоні РПЗ. Водій автомобіля Mercedes-Benz Е-220 не впорався з керуванням, допустив виїзд авто на узбіччя, де врізався в електроопору, а потім в дерево. Рятувальні служби негайно прибули на місце катастрофи, проте водія врятувати не вдалося. Він отримав травми, несумісні з життям. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого, за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. У справі триває проведення слідчих дій, у результаті яких встановлять повні обставини аварії.